Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Із молитви українського націоналіста розпочинають зустріч зі студентами-першокурсниками Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Третю штурмову презентують голова одного з осередків молодіжної організації Азовського руху Центурія Таліб і боєць із позивним «Студент». Він розповідає, брав участь в антитерористичній операції на сході України і в перший день повномасштабного вторгнення став на захист нашої держави. Самі важкі напрямки усі, немає легких напрямків. Бої за Кліщіївку, бої за Андріївку, Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок. Голові осередку Центурії в Білій церкві Талібу 16 років. Каже, торік у жовтні він доєднався до молодіжної організації Азову. Я з самого дитинства дуже хотів піти на військову справу. Був волонтером ще з 14 років і мені дуже сильно приглянулася Центурія. Моя основна ціль зараз, після досягнення 18-річчя, це насамперед навчання. Тобто нам дурні не потрібні. Після навчання я бажаю доєднатися до протитанкової ЗСП «Центурія Азов». Пройти навчання в Центурії, розповідає, можуть хлопці і дівчата віком від 14 до 18 років. Підготовка – це в залежності від самого осередку. Тобто, наприклад, як у мене в осередку, у нас є тренування з тактики, з медицини, вечора боксу навіть бувають, і ножовий бій спортивний. Наразі, каже, в Центурії триває черговий тестовий тиждень для тих, хто бажає в майбутньому стати на захист країни. Весь цей час, розповідає, добровольці живуть за режимом організації, проходять навчання та мають можливість обрати військову спеціалізацію, яка підходить саме їм. Першокурсник академії Андрій Журавльов записався на тестовий тиждень. Не знаю, чого очікувати саме, але думаю, що отримую нові знання і отримую нові якісь, в принципі, досвід, який є під час війни, має велике значення. Це і медицина, це і військова структура, і тактика ведення війни. Дівчата-першокурсниці також діляться враженням від зустрічі. Змотивувало так. На майбутнє, якби я була постарше, я б обов'язково записалася до них. У мене тато військовий, він теж був на Бахмутському напрямку. І взагалі, якби була постарше, я б вже була там. Боєць третьої окремої штурмової бригади «Студент» говорить, отак зустрічаються зі студентами другий місяць, і це здебільшого результативно. Це не рекламна кампанія, не рекламна акція, не пропаганда. Ми поширюємо в маси націоналізм, патріотизм, які мають бути українці, і чому наша нація має усвідомлювати, що наш ворог, в першу чергу, хоче знищити нашу націю. Для добровольців, яких набирають в Центурію, це є можливістю познайомитися з азовським рухом та бойовими підрозділами. І в майбутньому, після досягнення повноліття, за бажанням пройти випробування та доєднатися до Азову або третьої окремої штурмової бригади. Для добровольців третя окрема штурмова бригада розмістила інформаційний стенд в центрі надання адміністративних послуг. Ми, в першу чергу, ми надаємо повне забезпечення, ми надаємо постійне навчання, ми запрошуємо в родину, тому що саме третя окрема штурмова бригада, як представник Азовського руху, вона є родиною. Я зауважував на тому, що в нас можна звернутися до командира бригади на «ти, друже». Ми так звертаємося один до одного. В нас немає статутних звертань, там бажаю здоров'я та іншого, те, що з Совєтського Союзу прийшло до нас. Ми новітня армія, ми новітнє військо. За його словами, зустрічі в Хмельницькому відбуватимуться ще 3 квітня. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.